Параграф 18. під високочолим небом або Україна незалежна. Коли Україна стала незалежною, ви вже знаєте, унаслідок яких подій українські землі опинилися у складі СРСР. Разом з іншими народами українці розбудували міста і великі промислові підприємства, а витримали на своїх плечах тягар Другої світової війни. Та не полишили надії на утвердження власної держави наприкінці 1950-х, на початку 1960-х років постало нове покоління борців за волю України. Шістидесятники за щире вболівання за долю народу, його мову і культуру. шістидесятники наразилися на переслідування та цькування. Наприклад, поет Василь Стус із 47 років життя 13 провів у радянських слідчих ізоляторах, карцерах, камерах, одиночках, мордовських таборах на колимі, на каторжній роботі в шахті. Партійні можновладці були байдужі до потреб людей. Не дбали вони про природу однією з найтрагічніших подій історії України того періоду є катастрофа на Чорнобильській атомній станції. У 1970-х 1980-х роки криза охопила всі сфери життя і, зрештою, СРСР припинив своє існування. 24 серпня 1991 року було ухвалено акт проголошення незалежності України. Саме цей день святкуємо як День Незалежності. А 1 грудня 1991 року документ отримав всенародну підтримку. Під час референдуму за нього висловилося понад 90% населення, яке взяло участь в опитуванні. Ставши незалежною державою, Україна зобов'язалася подолати чимало труднощів, успадкованих від попередніх часів й порушення прав та свобод людей і незаможність більшості населення і відставання від інших країн у розвитку господарства та науки. За недовгий час було створено нову систему державного управління, власні збройні сили, органи безпеки і правопорядку. У вересні 1996 року в Україні в обіг було запроваджено власну національну валюту гривню. Від червня 2017 року між Україною та Євросоюзом запрацював безвізовий режим. Щоб це стало можливим, Україні довелося впродовж трьох років істотно реформувати своє законодавство, наблизивши його до стандартів Євросоюзу. Що таке Конституція України? Коли її було ухвалено? Проголошенням незалежності в 1991 році розпочалася розбудова демократичної української держави. Про те, якою має стати в майбутньому Україна, йдеться в основному законі нашої держави, Конституції. Слово Конституція походить з Латини, де воно означає порядкування, встановлення. Конституція визначає державний устрій та взаємовідносини громадян і держави. Свої конституції нині мають більшість держав світу. Конституцію України було ухвалено 28 червня 1996 року. Цей день проголошено державним святом. За Конституцією України найвищою цінністю в державі визнано людину. Саме тому держава повинна захищати життя своїх громадян. Кожен має право на недоторканність житла, на таємницю листування, телефонних розмов. Не можна втручатися в особисте життя людини, перешкоджати їй подорожувати, висловлювати свою думку, відвідувати церкву усе це особисті права громадян України. А ще конституція проголошує право брати участь в управлінні державою, обирати і бути обраним на державні посади, бути членом будь-якої партії, об'єднання, організовувати збори, мітинги, демонстрації. Кожна людина має право на працю і відпочинок на житло і охорону здоров'я, на безпечне для життя довкілля. За Конституцією України главою держави є президент. Закони ухвалює Верховна Рада, єдиний законодавчий орган, утілює закони в життя уряд України або Кабінет міністрів. Уряд України відповідальний перед Президентом та Верховною Радою, керується Конституцією України та іншими законами нашої держави. Найвищий судовий орган Верховний суд. Він забезпечує однакове застосування законів усіма судами в державі. Яка подія увійшла в історію як Революція Гідності? А закріплені в Конституції України положення, визначають життя в державі і стосуються як влади, так і громадян. Тож, коли представники влади у 2013 році вирішили, не спитавши в громадян відмовитися від курсу на європейську інтеграцію, громадяни вийшли на протести. Акцію, що проходила на майдані Незалежності в Києві і на центральних площах інших українських міст, називали Євромайданом. Оскільки учасники здебільшого молодь студенти віддавали свої голоси за інтеграцію України Європу. Коли ж знехтувавши конституційним положенням про найвищу цінність у державі людини, влада застосувала силу проти мирної акції студентів, протести стали масовими. 1 грудня 2013 року на вулиці Києва вийшло кілька сотень тисяч людей. Обурених побиттям студентів, що і поклало початок подіям, які увійшли в історію України як революція гідності. Протести, що переросли протистояння тривали до 22 лютого 2014 року. Відлік жертв розпочався 22 січня 2014 року. У день Соборності України, коли снайпери Беркоту застрелили на вулиці Грушевського в Києві трьох активістів Євромайдану. Загалом на центральних вулицях Києва загинуло 107 протестувальників, пізніше названих Небесною Сотнею. У назві Небесна Сотня, слово Сотня вжите в значенні, відомому від княжих та козацьких часів, коли ним позначали військову одиницю. Зокрема, у козацькому війську із сотень складався полк, сотню очолював сотник. Під час революції гідності протестувальники на майдані незалежності гуртувалися в сотні за територіальною ознакою, Львівська сотня або за діяльністю медична сотня. Головним місцем ушанування пам'яті загиблих під час Революції Гідності є Майдан Незалежності та вулиця Інститутська. Частину вулиці Інститутської переименовано на Алею Героїв Небесної Сотні, де планують спорудити меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні. Меморіал закладено до другої річниці Революції Гідності, встановлено стенди з фотографіями загиблих.